Сини Степового краю. Про відомих земляків школярам Кіровограда розповіли в бібліотеці імені Бойченка. Зустріч відбулася в рамках програми відпочинку у пришкільних таборах Кіровограда. Як пам'ятаєте, саме згідно ініціативи президента України, органи місцевого самоврядування на місцях повинні забезпечити дітлахам корисний відпочинок. Одним із напрямків цієї діяльності є відвідини бібліотек. Яновський та Вониченко – відомі єлисаветградці. Саме про їх творчі звершення і повідали гостям бібліотеки. Форма зустрічі – слайд-бесіда. Відтак про видатних земляків діти не лише слухали, але й дивилися. Біографія та творографія – невідомі сторінки історії. Зокрема, лектор акцентував на творчо-документальному осмисленні складних років 20-го століття. Бібліотекарі впевнені, школярі повинні знати тих, хто у складні для нашого народу часи творив історію. Саме вони описували Єлисаветградщину під час таких великих подій, як революція, голодомор. Діти повинні знати історію з маличку, щоб пам'ятати, не забувати і знати своє походження. Про видатних земляків сьогодні дізналися більше 25 семикласників. Ці діти зараз проходять практику з елементами оздоровлення при шкільному таборі «Ромашка». Тому, крім відпочинку, учням пропонують відвідувати і пізнавальні заходи. Заклад ставить собі на меті всебічний розвиток, да? А тим більше гімназиста. Скажімо так, найкращий відпочинок – це зміна вида роботи. Збалансованість канікулярних веселощів та вивчення історії рідного краю – найкраща формула відпочинку, вважають самі школярі. Немає школи і багато вільного часу можна проводити свій час в бібліотеках там або читати просто твори якісь. У бібліотекарів свій зиск. Вони замислячі молодь. Тому усілякими способами намагаються відірвати підлітків від комп'ютерів.